варення від коронавірусу, квартира без коронавірусу, кредит без коронавірусу. В Україні по 6 рекламних оголошень, у яких із гумором згадують цю недугу. Рекламні перли на коронавірусну тему зібрав Борис Сичалко. І зараз розповість, чи працює така реклама для нас, споживачів. Коронавірус в Україні – це не лише новий виклик для нас усіх, а й це широченне поле для фантазії українським продавцям. В інтернеті з'явилося уже десяток нових оголошень предметів, які часто абсолютно ніяк не пов'язані із цим недугом, але в цих оголошеннях часто згадується це страшне слово – коронавірус. Ось, наприклад, в цьому домі продається квартира. І, здавалося б, ну, продається та й продається, але в оголошенні вказано – квартира без коронавіруса. Квартира обработана антивірусними веществами. Вірус вам не страшен. Без що? Без коронавірус. Знаєте таке? Не знаю таке. Що це? А це сусіди хімічно обробленої безкоронавірусної квартири. А ви телевізор дивитесь? Телевізор? Да. Дуже рідко. Ви щаслива людина. Той випадок, коли менше знаєш, краще спиш. Слухайте, а кажуть, оброблялася вона. Нічого не бачили? Що оброблялося щось? Якась хімічна обробка? Не бачили такого? Ви знаєте, це радіофобія якась. Чи що? Ви ж знущаєтесь? Ну так в оголошенні вказано, я не знаю. Не знаю, яке там оголошення і де ви його читали. На заборах теж пишуть, правда? Ну, пишуть, да. Не квартирою єдиною. На всеукраїнському сайті оголошень продають систему очищення води від коронавірусу. Старий радянський мікроскоп. Щоб побачити коронавірус першому. У Харкові пропонують піцу, присвячену коронавірусу, а в Києві активно продають варення від цієї недуги. Профілактика від коронавіруса, ексклюзив, варенье із шишек. Сьогодні зранку відкрила OLX і була ошелешена. Пані Олена – маркетологиня. Каже, на темі коронавірусу намагається хайпанути практично всі бренди. Утім, не в усіх виходить. Каже, люди недуги все ж побоюються. Для прикладу, пиво «Корона» із появою коронавірусу його продаж рекордно впав. 40% американців повністю відмовилися від використання цього пива. Так, і 16% сказали, що вони вважають, що це буде соціально відповідальна позиція. Є інший бік медалі. Нещодавно відомий бренд мобільних телефонів почав продавати респіратори та маски зі своїм лого по 6 євро за штуку. Це, каже Олена, приклад вдалого маркетингу. І гроші заробляють, і показують, як дбають про своїх клієнтів. А саме собою згадування коронавірусу в рекламі продажі не підвищує. Люди не запам'ятовують, хто саме є автором, рекламодавцем цієї реклами. А вони запам'ятовують, що є от така реклама, вона хайпова. Проте з точки зору продажів збільшення вона не ефективна. Коронавірусу не переживайте. В Україні нет, ми перевірили. Все в порядку. Да, все хорошо, можете не переживати, да. Антон – стендап-комік. Каже, дуже скоро на тему коронавірусу з'являться десятки жартів. Хайпувати на злободенні теми – загальносвітова тенденція. Хайпова тема абсолютно по всьому миру зараз. І, як мені здається, шутити на цю тему можна. Сміх, він продлеває життя, може бути краще вакцина від коронавірусу. І радить більше смійтеся, менше бійтеся, мийте руки, не пчихайте на сусіда, а головне – не панікуйте. Словом, поводьтеся так, як сусід ось цієї антикоронавірусної квартири. Ну, коронавірус – це такий нова смертельна хвороба у світі. Да. А вам не страшно? Ой-ой-ой, дуже страшно. Ну, це добре. Я вам бажаю, щоб ви завжди так переносили всі страхи. Борис Сичалко. Хай щастить. І вам також. Максиміліан Ільченко та Олександр Чесноков. Програма «Вікна» СТБ.